Безпрограшна лотерея в Конотопі 70-річна бабуся виграла мікрохвильовку і заплатила за неї майже 30 тисяч гривень. Аферисти провернули махінацію за лічені хвилини і виманили у старенької всі її заощадження. Про нову схему обману та як не потрапити на гачок шахраїв – дивіться у сюжеті. Шахраїв старенька зустріла на одній з вулиць Конотопа. Незнайомці повідомили, вона виграла мікрохвильову піч. От тільки, щоб її отримати, потрібно довести свою платоспроможність. Далі тільки спритність рук афериста. З одною приїхала і винесла показати гроші. Вона їх положила в конверт і підмінила конверт, а з гроші забрала конверт. Далі вони 3 000 на руки мені, і туди ж в конверт положили їх. А ви скільки віддали їм? Ні, я не буду казати, скільки. Много. Так, усі гроші старенькою поцупили шахраї. Останнім часом зловмисники придумують усе більше афер. Телефонують під виглядом соціальних працівників чи співробітників банку, виманюють секретну інформацію або психологічно тиснуть на жертв, аби отримати гроші. Маса існує різних способів шахрайств. Як правило, на гачок шахраїв потрапляють люди, немолоді, люди літнього віку, частіше це жінки, а також зовсім, скажімо так, юна молодь, студенти, старші школярі, у яких зловмисники, використовуючи різні схеми, видурюють гроші або ювелірні вироби. У поліції наголошують, ні в якому разі не вестися на хитрощі незнайомців і не розголошувати персональну інформацію. Ніна Коломієць, новини СТС.